Ще вчора була я висока, як вежа. Здається, ще трохи дістану зеніт. І раптом як вибух, обвал і пожежа. Потрощений камінь уже не граніт. Руйновище віри і розпач, і розпач. Під попелом смутку похований шлях. Зажурені друзі сахнулися в розтіч. Посіяне слово не сходить в полях. На тій погорільці будуємо хатку. Над хаткою небо, а знов голубе. Найвище вміння – почати спочатку життя, розуміння, дорогу, себе.